різних куточків України до Могриці щороку приїздять десятки митців. Тут, на крадяних схилах, оточених рікою псел, понад два десятиліття вони надихаються, працюють та реалізують свої творчі ідеї. Це єдиний лендарт літній в Україні. Сюди з'їжджаються з усієї України художники, митці, які спілкуються мовою лендарта. Це мистецтво природи. І сьогодні вже підсумковий такий захід. Вони презентують, кожен художник, митець презентує свої твори. А взагалі тут вони вже живуть два тижні. Вони заїжджають, така сама врядна республіка, вони саме тут живуть, готують для себе і творять над природою, над нашою найкращою Могрицею в Сумському районі. Цього року на ленд-арт-симпозіум «Простір Покордоння» до Сумського району з'їхалося понад 70 учасників. У нас в цьому році розподілено робота таким чином, що зі Львова у нас є модератор, який направляє в творчу роботу і слідкує за процесом. І велика у нас іде паралельно дискусійна платформа, що таке ленд-арт, яким чином він вписується в структуру сучасного мистецтва і яким чином йому далі розвиватися, саме ленд-арт. І у нас є запрошеними дві групи, які зовсім майже ніколи не працювали в цій царині, або мають таке дуже приблизне до цього відношення. Одна група київська, яка працює винятково в міському просторі, а друга група зі Львову, яка... Ну, дуже відома група, там лауреати Пінчук арт-центру, але у них такий дуже широкий загал опрацювань, пов'язаних з дуже тонкими взаємовідносинами, майже сказати, можна сказати, філософським внутрішнім відношенням до оточуючого простору. Художники працюють у групах. Таких цього року 7. Протягом двох тижнів життя у таборі вони перетворюють підніжжя схилів на майстерні під відкритим небом. А щовечора переглядають створене колегами-майстрами за день, обговорюють, діляться думками. Перепрацювання уже простору і ідей з новим поглядом. Оце основна була задача, і тому ви можете побачити не зовсім роботи такі, як ми традиційно показуємо, тому що це йшла така колективна групова робота. Серед колективних робіт, яких на цьогорічному фестивалі більше, ніж будь-коли раніше, реалізовані ідеї київських митців Юлії Макаренко та Олексія Романенка. Для створення арт-об'єктів художники творчої ініціативи ДНД використовували матеріали, які буквально були під ногами – каміння та крейду. Це перше, що виникло у художників, якби бажання щось створити із цього матеріалу, якого тут дуже багато, і ну такі якби іконографічні патерни, які присутні завжди в ленд-арті, лінія, структура, круг, і таким чином вони використовували найочевидніші речі для того, щоб підкреслити оцю якби універсальність цієї мови, якою тут оперують постійно вже протягом більше 20 років. Ці роботи з камінців припали до душі і гостям. Роже Янсен – художник із Нідерландів. На ленд-арті вперше. Побачене, говорить, і здивувало, і вразило. Працюючи у ленд-арті, завжди найкраще взаємодіяти із рівними формами. Тут же ми бачимо невпорядковані, у яких застосовуються цікаві симетричні форми. Ми бачимо навмисне втручання художника у природу. Бачимо, як художник залишає свій слід. Мені дуже подобається. Модератор цьогорічного ленд-арт-симпозіуму – художник Станіслав Туріна. Разом із групою зі Львова до ленд-арту залучали навіть місцевих жителів. Тут унікальний ландшафт, в тому плані, що місцевість настільки пересічена, як можна сказати, він настільки різноманітий, що скільки б ти не ходив по ньому, ну кожен день ти бачиш щось нове. Ну, плюс атмосферні явища доволі унікальні, да? Тумани майже щоденні, не щоденні. Те, що поруч нема великих населених пунктів. Саме тому для розвитку на Сумщині ленд-арту, який 20 років тому став новою хвилею у мистецькому просторі України, обрали саме цю місцевість, розповідають засновники.
каждый год он разный. Вот можно вспоминать каждый год, и он отличается. И, естественно, участники разные, разные работы. У нас были обжиги и интересные такие, они зрелищные очень. Керамическую бабу лепили вместе со студентами и обжигали. У нас было так, что на Куту было 5 баб. И, ну, так зрелищно. Это всю ночь шел обжиг, это было интересно. Но я скажу, что сейчас это остался вот именно чистый ландарт. И причем каждый год у нас происходят изменения. Что было важно, скажем, какой шаг? В 2013 году в Мирополе открыли первый парк ландарта. Ну, жаль, что не произошло его развитие. А вот здесь мы сейчас пытаемся сделать парк. И очень бы хотелось, чтобы этим парком заинтересовались и нам помогли. Свої роботи художники створюють вже на місці, бо надихає природа. Аби побачити образ могрицьких крадяних схилів, художник із Харкова Тимофій Тосипов використав звичайні лопати. Дивишся під правильним кутом і бачиш контур гірських ландшафтів. Здесь очень хорошие ландшафты. Здесь есть и холмы, здесь есть и чистый горизонт, и как горный горизонт. Если близко подойти к карьеру, это вообще горы. Я работал над другим проектом, но проходя мимо, как-то возникла такая идея спонтанная. Попытаться перевернуть взгляд, перевернуть видение, такой как бы сделать рывок в использовании неиспользуемого. И то, чтобы люди увидели, что даже простую лопату можно использовать как метод творчества. Мистецтво не має кордонів, особливо, якщо це спосіб взаємодії із навколишнім середовищем, говорять учасники та гості симпозіуму. Щороку до Могриці приїжджає все більше охочих долучитися до ленд-арту або просто ознайомитися із незвичайними об'єктами. Я вже декілька разів тут був. Так сталося, що сьогодні я приїхав на фотопленер «Перекати поле», який також відбувається якраз сьогодні в Могриці, і побачив, що якраз співпало з презентацією ленд-арту. Але це я не перший раз тут, і подобається мені тут, подобається атмосфера, подобається те, що я для себе відкриваю світ. Це мистецтво, сучасне мистецтво мені не дуже знайоме, так от в житті склалося, що ну, не знав я його, але спілкуючись з цими людьми, дивлячись на ці об'єкти, я розумію, що нічого тут страшного нема, воно доступне, було б тільки бажання проникнути і пізнати його. Тому я з великим задоволенням, ну вже десь там п'ятий раз, може, знаходжусь, так по сантиметрам підростаю в своєму розумінні сучасного мистецтва. Наближати людей до сучасного мистецтва, знайомити його із новими хвилями, із експериментами художників і в той же час відкривати дивовижну природу, яка зовсім поруч. Така мета організації Могрицького ленд-арту, зазначають художники. Завершать свою двотижневу творчу роботу за традицією фінальною презентацією проєктів симпозіуму «Простір покордоння». Кожного року після проведення симпозіуму ми проводимо виставку, яку демонструємо в місті Суми на різних, як це називається, на площадках виставочних в місті Суми, а також возимо її по всій Україні. Кожного разу ми захватуємо все більше і більше географію України. І вже в минулому році вперше були в Хмельницькому, в позаминулому були не вперше, правда, у Львові, Вінниці. Ну і, звісно, демонструємо, популяризуємо місто Суми, Могрицю, наш рідний район, наше рідне місто. Ну, працюємо на це. Могрицький ленд-арт – гордість усієї області, зазначає керівництво Сумського району. Відділ культури бачить в розвитку туризму – це, в першу чергу, інформаційна підтримка. Інформаційна підтримка вже існуючих проєктів, таких як, наприклад, Могрицький ленд-арт. Підтримка інформаційна, які будуть тільки в проєкті, але думають, ми також готові підтримати. На згадку про 21-й ленд-арт-симпозіум у Могриці учасники отримують календарі від відділу культури Сумської райдержадміністрації. Вже наступного року, говорять організатори, на цьому ж місці – знову шукатимуть натхнення для нових неординарних робіт.